Це десь за 2 тижні по тому Андрей дзвонив. Буде, мов, їхав до батьків, по весні щось допомогти, бо і так рідко з Наташою приїжджають. Та вроді з тим племінником Натащиним, то хотіли допомогти, то хотів спитати, чи вони приїжджали, чи це він тільки язиком лепетав. Що, цигарі? То, да, це... Приїжджав. Та що вони щось робили, допомагали по хазяйству? Андрей помагав батькові, і дрова, і гній вивозили, помагав, слівів повичищав усе, да. Був. А малий? Малий щось допомагав? Та який він, блядь, малий, Руслан, його діти в яйцях пищать, а він малий, ще малий, такий лобешник, малий. Чуєш, капець. До що вони то ще допомагали? Це До що він поміг? Батька в пенсію пропить. Поміг. Малий? Ну а хто ж? Догляди, батько може щось дав якусь тисячку малому? А вони й пропили.